Вот такие боротьба йде. Це вороги так зробили, щоб і ці війні були, аби знищився народ, аби один народ світу запанував. Але то теж не буде, тому що де вони воюють так, аби так сталося, то Божа сила не так. Тобто з ваших слів, то перспектива у нас така нерайдужна. Половина, третина України Закарпатської буде мадярам і чехам, а Галичина буде під Польщею, східна полуднева країна буде під Росією. Буковинська Україна буде румунам, так як і було вже панування таке. А що ви вважаєте, що розколиться Україна? Та певні, ну і на карті її не буде. Але це тимчасове явище. Певні час пройде часу, і потім далі збудується. Вона вже і збудована була, але розпалася на два табори. Один народ свій став ворогом між собою. І ця третя сторона так зробила. Ну це ж комусь вигідно, щоб так робили. Ну а як же, та наша така держава, країна багата.